Правоохоронці знайшли власницю приватного будинку, де загинуло 5 літніх жінок та вручили їй підозру. Нагадаємо, 16 листопада у центральному районі Дніпра знайшли мертвими бабусь від 75 до 89 років. Наразі триває слідство, під вартою двоє співробітників пансіонату – головний адміністратор та санітарка. Що нового відомо про трагедію? Далі в сюжеті. 9 ранку 16 листопада. До Дніпровської поліції надійшло повідомлення. У приватному будинку для осіб похилого віку 5 мертвих жінок віком від 75 до 89 років. По приїзду правоохоронці встановили – горіла кімната. Вогнеборцям про пожежу повідомили лише через годину – Нацполіція. Підрозділи Державної служби надзвичайних ситуацій по даному факту не залучалися. Тому на момент повідомлення там горіння не було ніякого. Пожежа, яка там трапилася, вона самоліквідувалася, тому що не було доступу повітря до цієї кімнати і матрас, який там тлів, він сам і загасився. Рятувальники розповідають, спочатку загорівся матрац, а потім полум'я розповсюдилося всією кімнатою. Горіла тільки одна, на другому поверсі. Всередині було 5 жінок. У кімнатах же поряд ні диму, ні жодного іншого натяку на пожежу. Тому персонал відреагував не зразу, зазначають правоохоронці. Додають, вийти ніхто не намагався, двері зачинили з іншого боку. Двоє людей знаходились в ліжку. Двоє людей знаходилися біля своїх ліжок, і одна жінка була в сидячому стані на ліжку. Пансіонат для літніх людей за адресою Русанівська, 18. Працює з літа 2021 року, проте нелегально. У ДСНС зазначають, власник будинку на обліку в їхніх підрозділах не перебуває. На сьогодні жодних даних про цей притулок на просторах інтернету не знайти. Все видалено. Проте відомо, пансіонат називається «Турбота улюблених». І це не поодинокий будинок, а ціла мережа. Місцеві ж кажуть про те, що тут був пансіонат, вперше чують. Я живу тут рядом, я прохожу постійно. Ну, так. Я зі стільки молодих дівчат бачив. Було діло, тут упаковували молодих дівчат, думали, що типу бордель. На днях же бачили, біля воріт будинку стояли дві жінки. Я от буквально за день до цього я пройшов, переді мною пройшли дві жінки. Ну такі, літ ну, по 55, ну не більше, дві. Вони такі, ну, оп. Плотненькі. Ймовірна причина пожежі, кажуть у поліції, аварійна електромережа. Наразі підозрюють адміністратора та санітарку пансіонату у порушенні вимог пожежної безпеки. Вони під вартою. Проводиться розслідування, внесено повідомлення до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 270 частиною 2 Кримінального кодексу України. За даний злочин передбачено покарання у вигляді позбавлення волі до 8 років. Усіх постояльців незаконного пансіонату переселили до інших закладів соцзахисту. А ще по 4 пансіонатах мережі «Турбота улюблених» на Дніпропетровщині проведено обшуки. Комунікують із власницею. Було скеровано листи до ДСНС України у Дніпропетровській області з метою встановлення та перевірки щодо правил пожежної безпеки і інших закладів аналогічних таких пансіонатів для літніх людей та вжиття до них відповідних заходів. Крім того, наразі встановлена фізична особа підприємця, яка організувала дані пансіонати. Наразі її також повідомлена підозру за частиною 2 статті 270 Кримінального кодексу України. На сьогодні на Дніпропетровщині 51 заклад для літніх людей. 44 з них – приватні будинки. Усі ці заклади перевірили, кажуть ДСНСники та поліціянти. Грубих порушень не виявили. Лада Донець, Олександр Вернигоров, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий».